Миколаївському зоопарку вже більше 100 років. 5 поколінь фахівців віддали і віддають свої знання, сили і працю улюбленій справі. Тисячі і тисячі тварин пройшли через його колекцію. Зоопарк був заснований у 1901 році, 26 квітня. Його засновником був міський голова Микола Павлович Леонтович. Акваріум, який був надбанням приватної колекції і знаходився в будинку голови, був ключовою і першою ланкою, з якої був закладений зоопарк. Ще до революції колекція Миколи Леонтовича була відома не тільки в Росії, але й в Європі. На ті часи акваріум був обладнаний за новітніми технологіями. Мав електричні компресори, підігрівачі, риби були розміщені в 75 акваріумах. Обсяг деяких з них доходив до 3000 літрів. Колекція налічувала близько 50 видів риб і земноводних. Число подібних колекцій у всій Європі ледве доходило до 7. У 1918 році колекцію націоналізували, а Леонтовича призначили директором госакваріума. З дуже великими і значущими втратами госакваріум пережив громадянську війну. І вже 25 червня 1922 року відбулося урочисте відкриття Миколаївського акваріуму. Більше 40 тисяч людей відвідало таке чудо тільки за 22 рік. Вхід для відвідувачів госакваріуму був безкоштовним. Його перевели з 1934 року на бюджет міста. При госакваріумі відкрили зоологічний відділ, відповідно змінилася і назва – акваріум-зоосад. Тварин, верблюдів, бізонів, яків, муфлонів, оленів завезли сюди заповідника Асканія Нова. Також спеціально для розширення зоосаду сюди закупили вовків, ведмедів, лисиць і мавп. У зв'язку з таким поповненням територію зоопарку збільшили майже на гектар. Побудували клітини, вольєри, розбили парк. У 1927 році альманах під назвою «Вся Миколаївщина» писав, що Миколаївський акваріум – це не тільки головна визначна пам'ятка міста, а є єдиним в СРСР. А в Європі він є третім завдяки багатству експонатів, чому і має небувало високий інтерес. У 1948 році акваріум-зоосад був перейменований в Миколаївський зоопарк. У період 50-х років колекція зоопарку була збільшена до значних обсягів. Це білі ведмеді, пуми, снігові барси, гімалайські ведмідь і плямисті гієни. У 1955 році жителькою зоопарку стала індійська слоніха на прізвисько Мері. Саме вона була подарена Хрущову прем'єр-міністром Індії. В цей же період зоопарку інтенсивно ведуться роботи по виведенню гібридів домашніх і диких тварин. У період 60-х років колекція зоопарку налічувала понад 200 видів. І це при загальній площі приміщень в 1267 квадратних метрів. Лише за півгодини можна було обійти практично весь зоопарк. Територія була доглянута і дуже чиста, але споруди практично всі досить сильно застаріли. І необхідний був капітальний ремонт. Так як зоопарк розміщувався в центрі міста, то для розширення його території просто не було можливості. 19 березня 1968 року виконком Миколаївської міської ради приймає рішення про відведення земельної ділянки під будівництво нового зоопарку площею 10 гектарів. Надалі ця площа була збільшена до 19 гектарів. У 1970 році почалося будівництво на новій території. Зоопарк почали будувати методом народного будівництва. Понад 100 організацій міста і області вели це будівництво. У 1978 році на площі перед зоопарком була встановлена скульптура Мауглі і Багіра, що стала емблемою зоопарку. По мірі будівництва вольєрів почалося велике переселення звірів. Останніми на нову територію були перевезені старожили зоопарку слониха Мері і алігатор Вася. У 2001 році було дуже урочисто відзначено 100-річчя Миколаївського зоопарку. Були випущені збірка статей, буклет, значок, настільна медаль. Національним банком України викарбована ювілейна монета номіналом 2 гривні. 100 років Миколаївському зоопарку. «Укрпошта» випустила тираж ювілейних конвертів з маркою.
На сьогоднішній день колекція зоопарку становить майже 5 тисяч особин. Вони відносяться до 452 видів. З цієї кількості близько 80 видів занесені в Міжнародну червону книгу. Це найбільша колекція на території України. З 1993 року Миколаївський зоопарк зарахований Європейську асоціацію зоопарків і акваріумів. Також він входить до Євроазіатської регіональної асоціації зоопарків і акваріумів і Міжнародну систему обліку тварин. З 2002 року на території Миколаївського зоопарку відкрито новий вольєр під назвою «Дідова хата». Подвір'я, оформлене в фольклорному стилі, служить своєрідним музеєм побуту населення на Південній Україні. Дотепер Миколаївський зоопарк є найвідомішим у всій Україні. За всі роки зоопарк не мав жодного дня вихідного. Навряд чи є в нашому місті ще така установа. Більше 15 мільйонів відвідувачів побували в ньому за ці роки. Величезний позитивний заряд має цей заповідний куточок міста. Він притягує людей і через спілкування з природою зцілює їх душі. Зоопарк дійсно улюблене місце багатьох городян. За ці роки він пережив падіння і підйоми, невдачі і успіхи. Зберігала зоопарк лише любов до тварин. Це факт.